Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події середи, 27 лютого. Нові пристрасті в міськраді. Та він мене толкнув, я його толкнув, таке. Депутат Владислав Єнтін напав на начальника антикорупційного департаменту Андрія Єрмолаєва. Прямо в мерії сутичку зафільмувала камера відеоспостереження. Перевірки продовжуються. Дітей повинні кормити вкусно, дітей повинні кормити полезно і дітей повинні кормити качественно. Після рейдів харчоблоками навчальних закладів перевіряльники пішли до фірм-постачальників. За поставку неякісної продукції на підприємство чекає розірвання договору. Та первомайці також потерпають від собак. Виникає питання, куди їх дівати, ну тільки ж не травити їх. Місцеві жителі скаржаться, що кількість безхатніх собак різко зросла. Чотирилапі нападають на дітей дорослих серед білого дня. Люди з острахом чекають приходу весни, адже тоді тварини особливо агресивні. Моторошними подіями обернувся ранок середи 27 лютого для жителів Заводського району. Там знайшли тіло чоловіка з понівеченим обличчям. На лінію 102 надійшла інформація, що біля воріт одного з будинків на перетині вулиці 8 березня та Сіної лежить бездихане тіло чоловіка. Обличчя нещасного було дуже понівечене. На думку експертів, незнайомець мертвий вже як добу. А на місце, де було знайдено тіло, його підкинули. Наразі поліцейські опитують мешканців сусідніх будинків та шукають свідків, повідомляє інтернет-видання «Новості Н». Щедрий улов – спирт, ароматизатори, барвники та цигарки на суму майже 6,5 мільйонів гривень. У Миколаєві ліквідували підпільний цех з виробництва алкогольного фальсифікату та зберігання підакцизних товарів. Правоохоронці кажуть, що ділки змішували спирт з технічною водою, додавали ароматизатори та барвники. Готовий сурогат розливали у пластикові пляшки та скляну тару з етикетками відомих українських алкогольних брендів. Зберігали фальсифікат у гаражних боксах, аби далі реалізувати в торгових точках. Окрім фальсифікованого алкоголю, у вказаних приміщеннях також зберігалися тютюнові вироби, у тому числі ввезені на територію України поза митним контролем. Знову штовханина у міськраді і знову за участі депутата Владислава Єнтіна. Інцидент зафільмувала камера відеоспостереження в салону в коридорі міськради. На відео видно, як очільник антикорупційного департаменту Андрій Єрмолаєв піднімається сходами. Його наздогнав Владислав Єнтін та почав штовханину. Бійку зупиняє випадковий свідок, який проходив повз. Депутат нібито йде, однак потім знову намагається дістатися до антикорупціонера. Цього разу невдало. Пан Єрмолаєв назвав ймовірну причину того, що сталося. Шел себе спокойно по делам, поднимался, что-то догнал, начал кричать, что там какие-то указания даю главной администрации, все. Да он меня толкнул, я его толкнул, такая. После демонтажа, вы знаете, остается, вы выезжали на съемки, очень много бетонных блоков. То есть, и поэтому попросили глав администрации, ну вот убрать, что не мешают проходам эти бетонные блоки. В том числе, который остался там на строителей и проспекте Мира, остался бетонный блок. Понятно, что его надо убрать, он мешает проходу, разрешений никаких нету. Несмотря на то, что там Владислав говорил, что он к этому не имеет отношения, но я так понял, это с этим связано. За поставку неякісної продукції – розірвання договору. В мерії ініціювали розрив відносин з підприємством, замішаним в так званому маргариновому скандалі. Спочатку це були штрафні санкції. Ми направили лист щодо штрафних санкцій. Зараз направили лист на розторження непосередственного договору, о котором сейчас. Там є термін, скільки там, 5 днів чи скільки там треба днів? Скільки там днів? Да, 5 днів. 5 днів нам треба попередити то поставщика, що ми будемо стуразним договором. А потім вже нова процедура, новий тендер. Окрім даного постачальника, є і інші, що реалізують комбінату свою продукцію для понад 120 миколаївських шкіл та дитячих садків. В мерії вирішили, що непогано перевірити і їх. Найбільший постачальник свіжих овочів вирощує їх сам. Та навіть це не завжди гарантує відсутність претензій до якості товару. Бувають такі моменти, да, тому що є чоловічий фактор, да, коли відгружається продукція, вона здесь перед тим, як отгрузить продукт на садике, да, она предварительно перебирается, фасуется, отправляется. Бывают моменты, может, человеческий фактор где-то попалось. В такие моменты мы приезжаем на садик или на школу, меняем этот продукт, забираем то, что попало гнилое, и взамен привозим нормальный, хороший продукт. Такие моменты бывают,
я не исключаю, да, но мы стараемся, чтобы их не было. На підприємстві, що реалізує в дитячій їдальні, зокрема, м'ясну та рибну продукцію, взагалі намагаються мінімізувати людський фактор в підготовці товару. Продукція к нам приходить в упаковці, ми її не фасуємо, ми її не розпечатуємо, вона отак в упаковці і уходить. Тобто нет контакту человека именно с открытым товаром. Вот пришла упаковка, вот так вот коп заказывает, к примеру, там 300 кілограмів, отак воно в упаковці і уходить. Поки тривають перевірки харчоблоків в навчальних закладах та фірм-постачальників, паралельно контрольна комісія намагається випрацювати механізм контролю якості задля недопущення кричущих фактів на кшталт так званого маргаринового скандалу. Як було раніше, що продукція йде безпосередньо в садочки чи в школи. Ну, зараз Наталя пропонує, я її підтримую, що продукція хай йде на КОП, на склад. На складі ми перевіряємо цю продукцію і потім зі складами її відправляємо туди. Тому що ми можемо щось не бачити, ви розумієте? Якщо вони відправили безпосередньо в школу, ну, розумієте, воно прийшло не на КОП, втрачається цей елемент контролю. Тому ми вчора опрацьовували нові заходи, ми їх теж зробимо. В чергове наголошують чиновники і на участі в контролі за якістю поставленої продукції усіх небайдужих людей, зокрема, батьківського комітету та, власне, дітей, які харчуються в їдальнях. В кожному дитячому садку батьки як громадяни і наші діти як головні потребителі цієї продукції должны выявлять и открыто об этом заявлять. Детей должны кормить вкусно, детей должны кормить полезно и детей должны кормить качественно. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для «Об'єктиву». Перевірки якості харчування торкнуться не тільки закладів освіти. Далі має готуватися до інспекції медична галузь міста. Про це сьогодні повідомив перший заступник міського голови. Те, що виявили по КОПу, це умовно, знаєте, ну, один напрямок. У нас ще закупляються продукти харчування в лікарнях, закупляє департамент соціального захисту. Тому, шановні керівники, вже сьогодні ви вважаєте, що ви отримали моє доручення готувати заходи щодо перевірки харчування у ваших закладах. Хочеш дізнатися, як живуть люди – піди на базар. Народний депутат України Нестор Шуфрич завітав до Миколаєва та поспілкувався з городянами на одному з місцевих ринків. Перше, на що звертає увагу нардеп, коли заходить до павільйону на базарі, майже порожні торгові ряди. Покупців можна перерахувати на пальцях. Щоб в таке час і ринок був пустий, это явный признак того, что люди не в состоянии покупать. Я спросил у продавцов овощей, у продавцов особенно мяса, как много покупателей. Он говорит, почти нет. Цена, конечно, заоблачная. Самое дешевое мясо – это 110 гривен свинина с костями. Хорошая вырезка говяжья – 200 гривен и больше. Сало – это уже со скидкой, как мне, 150 гривен. Платоспроможність простих українців сьогодні настільки низька, що вони не можуть собі дозволити купувати м'ясо хоча б раз на тиждень, обурюється опозиціонер. Приходять на базар лише в день зарплати або пенсії та обирають найдешевше. А скільки дозволяєте купити м'ясо собі в місяць? В місяць? Да. Раз в місяць. Раз в місяць? Так, да. І все. Килограмм или больше? О, ну, сколько берете? И килограмм не берете. Раз в месяц? Раз в месяц, на пенсии много приезжает. А субсидии дают вам? Да, дали 22 гривны. 22 гривны субсидии? Угу. Нельзя так с людьми обращаться. Нельзя людей доводить до такого состояния. Я извиняюсь, чтобы они раз в месяц позволяли себе кости покупать. Но это не власть, это уже, ну, сволочи это, извините. Опозиціонери, на відміну від діючої влади, вже мають чіткий план виходу з кризи, каже народний обранець. Найголовніше – країні потрібен мир. Тоді буде відроджуватися промисловість, зростатиме економіка, а люди отримуватимуть гідні зарплати. По-друге, необхідно негайно знижувати комунальні тарифи, бо наразі борг населення за енергоносії складає понад 2 мільярди доларів. Треба знижати стоїмость життя. Потому что газ, электроэнергия – это и для производителей продуктов питания, и для тех, кто сегодня выращивает скот. Стоимость этих продуктов отражается на стоимости мяса, на стоимости зерна. Стоимость газа, электроэнергии отражается во всем. Это сегодня и промышленность, это сегодня и коммунальная сфера. И в этих условиях, конечно, мы понимаем, что
Когда эта власть уйдет, надо будет населению списывать долги. Лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко, каже Нестор Шуфрич, вже подав обґрунтований законопроект про зниження ціни на газ для усіх категорій споживачів. Однак цей соціально важливий документ просто не цікавить нинішніх можновладців. Змінити ситуацію вони не мають ані можливостей, ані бажання, підкреслив народний депутат. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Церковного крадія знайдено. 17 лютого невідомий пограбував свято-варваринський храм Первомайську, винісши техніку, нагороди УПЦ, посуд та продукти харчування на суму 50 тисяч гривень. Правоохоронці затримали злодюжку і, як виявилося, дещо з майна він вже встиг розпродати. Крадієм виявився 30-річний місцевий мешканець, раніше не судимий. Напередодні злочину чоловік знаходився в церкві та помітив у вхідних дверях підсобного приміщення ключ. Він його забрав та повернувся до храму вже вночі. Дещо скраденого чоловік встиг продати та навіть витратити виручені кошти. Іншу частину церковного майна вилучили правоохоронці при обшуку. Після розслідування вкрадене буде повернуто до храму. Підозрюваному загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. Первомайськ атакують безпритульні собаки. Місцеві жителі скаржаться, чотирилапі безхатченки нападають на дітей і дорослих серед білого дня. Чому Первомайську стало так небезпечно і хто може врегулювати ситуацію? Дізнавалася Наталія Клименко. Останнім часом у Первомайську кількість бездомних собак різко зросла. Вони гуртуються у зграї, обживають контейнери для сміття та кидаються на перехожих. І так у кожному мікрорайоні. Місцеві скаржаться, що зараз під весну собаки особливо агресивні, тож змушені їх обходити стороною та захищатися. Собаки вуличні, збираючися в стаї, представляють опасність для людей. В частності, для дітей. От мій дитина ходить в музикальну школу, поздно повертається додому. І кожен раз приходить жалость на те, що на нього нападають собаки, йому приходиться від них відбиватися. Поки Бог милував. Хоча от в нашій сім'ї зовсім недавно мама йшла по ринку, і на нього напала собака дворова і укусила. Популяція собак щороку зростає. Городяни кажуть, винні самі люди, які викидають тварин на вулицю, де вони змушені виживати. Обирають територію, гуртуються і розмножуються. Більшість первомайців нарікають на таке сусідство. Розуміють, що проблему треба вирішувати, але просять волохатих безхатченків не знищувати. Пам'ятають гіркий досвід відстрілу. А так їх убивати теж жалко. Ну, жалко. Животне все ж. Виникає питання, куди їх дівати. Ну, тільки ж не травити їх, як люди травлять. Треба щось думати, щоб щось для собак організовували. Що робити з безпритульними собаками, не знають і чиновники, бо це проблема номер один не лише для Первомайська. Стерилізація, проведена позаторік, не дала позитивного результату. Від агресії вона не рятує. Та й препарати не дешеві. Як показує досвід, що чіпування і стерилізація тварин не повністю забезпечують те, чого хочуть люди сьогодні. Тому що чіповані тварини також, коли вони хочуть їсти, вони агресивні. Безпритульними тваринами у місті переважно опікуються волонтери. Вони за власний рахунок підгодовують їх та лікують. Кажуть, на місяць це виливається у кругленьку суму. Допоміг би притулок для тварин, про який у місті говорять давно, та на його будівництво немає коштів. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Поки цей сюжет готувався до ефіру, надійшла інформація, що 26 лютого у Первомайську в мікрорайоні ПМК-226 зграя собак напала на 9-річного школяра. Місцеві жителі відбили дитину та викликали поліцію. Первомайці готові вдатися до радикальних дій і закликають місцеву владу вирішувати проблему якнайшвидше. Росія не відмовилася від свого наміру розв'язати в Україні повномасштабну війну. Проте Київ готовий дати гідну відсіч агресору. Про це заявив президент в ході стратегічної наради з керівним складом Збройних сил. А після цього вирушив до Одеси на зустріч з європейськими та американськими партнерами. На борту легендарного корабля ВМС Сполучених Штатів Америки «Дональд Кук». Росія продовжує готувати повномасштабний напад, розгортаючи сили біля українського кордону. Про це під час наради з керівним складом Збройних сил повідомив президент. За його даними, Російська Федерація нарощує позиції на західному і південно-західному напрямках. Підготування ведуться поблизу кордону України, в Смоленській, Воронезькій, Білгородській,
Ростовській областях та на території анексованого Криму. Але було б помилкою думати, що апетити Росії обмежуються тільки Україною. Її гібридна війна має на меті кардинально змінити увесь політичний ландшафт всієї Європи, а інколи плани розповсюджуються і до глобальних змін. Мова йде про формування Росією об'єднаного стратегічного командування «Захід» у складі двох загальновійськових, танкової армії, армійського корпусу, військово-повітряних сил та сил протиповітряної оборони. На південно-західному стратегічному напрямку, за даними президента, 8-ма загальновійськова армія Російської Федерації управляє двома російськими армійськими корпусами, розгорнутими на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Триває також безпрецедентна мілітаризація Чорноморського регіону і окупованого Криму. Чисельність військ там сягає 30 тисяч військових. Ми розуміємо з вами, що ці сили призначені для військового удару. І саме до цього готується Кремль. І тому вважаю, що загроза повномасштабної війни є не декларація. Вона цілком реальна, особливо в світі нинішніх військових приготувань противника. Україна теж готується до відбиття атаки. І символічним, підкреслив президент, є візит до Одеси легендарного американського корабля «Дональд Кук». Сьогодні на ньому майорить також і український прапор. Надзвичайна символічність зустрічі на борту саме Дональда Кука, який є дуже частим гостем в Чорному морі, дуже частим гостем в Одесі. Це є легендарний корабль. І це важливий сигнал Кремлю на 5-й рік окупації. Перше, що Крим є український. Друге, що свобода мореплавства в регіоні буде забезпечена, як гарантована Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права. Що українсько-американське партнерство єдине, як ніколи. І ми ефективно співпрацюємо в усіх сферах, в тому числі і оборонної. Один з основних висновків, які всі зробили з подій п'ятирічної давнини, полягає в безумовному курсі України на НАТО і Європейський Союз, підкреслив президент. Про спільні дії для досягнення членства в обох альянсах, зокрема, говорили під час зустрічі з європейськими та американськими партнерами на борту Дональда Кука. Міжнародна співпраця. Науковець з Індії Аміт Кумар відвідав Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова та прочитав студентам лекцію. Факультет економіки моря НУК робить вагомий внесок у традиції університету, працюючи з іноземними науково-дослідницькими центрами. 26 лютого тут відкрили для співпраці ще одну країну – Індію. Ми приймаємо доцента одного з відомих індійських університетів. Це господин Аміт Кумар. У нього обширна і дуже насичена програма перебування на факультеті економіки моря, яка включає в себе спілкування з колегами наших випускаючих кафедр. Програма перебування була досить насиченою. Розпочалася вона із робочої зустрічі із деканом Володимиром Парсяком. Обговорили перспективи майбутнього співробітництва. Серед іншого – спільні наукові дослідження, участь у наукових конференціях, академічний обмін студентами тощо. У мене склалися дійсно позитивні враження від лекції, передусім від студентської аудиторії, бо вона була настільки уважною, привабливою та інтерактивною. Було дуже багато питань, які стосуються не лише економіки, але й культури Індії, релігійного підґрунтя, також розвитку і освіти моєї країни. Після зустрічі із викладачами університету Аміт Кумар провів лекцію для студентів, де розповів про фондовий ринок Індії та України. Були затронуті економічні і політичні аспекти, які цікавили українців, тому що новини – це одне діло, а живі слова чоловіка – це інше. Взагалі в восторгі від цієї зустрічі. Я, скажімо так, в шокі від самої Індії. Тобто, країна произвела великі впечатлення на мене. Тобто, вроді би, як по фільмам, кажеться, країна така бідненька, да? Але от на фоні розвитку того ж технологічного, я просто, от, у мене тільки вау. Наталя Приходько, Артем Рибаков, Юлія Барабанова для «Об'єктиву». І це були всі новини на сьогодні. В студії працювала Вікторія Пінчук, а нашим телеглядачам я нагадую, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі останніх подій. На все добре, ще побачимось.